Не поспішайте на кухню, якщо побоїтеся зайвих кілограмів. Натомість слідкуйте за нашим тест-драйвом новомодних дієт. Це завжди актуальна тема, і я отримала вже більше 100 листів від наших глядачок, які намагаються боротися з зайвими кілограмами і просять з'ясувати, яка з двох дуже модних у 2018 році дієт алкалінової та флекситоріанської є більш ефективною і безпечною для здоров'я. Це теж дуже важливо. Я запрошую до студії дієтолога Надію Мельничук, і вона розкриє усі подробиці. Зустрічайте! Доброго дня! Взагалі дієти з'являються і з'являються. Здається, ми вже стільки їх знаємо, а тут ще дві новітніх. Як ти до цього ставишся? Ну, загалом дієти ті найкращі, які нам більш комфортніші. Я навчу вас, як правильно визначити, чи підходить дана дієта або ні. З нетерпінням чекаємо. Двоє жінок, Людмила та Антоніна, які вирішили тестувати модні дієти, вже пройшли попередню консультацію у дієтолога та отримали її дозвіл. Тож дізнаємося більше про наших відчайдушних дівчат, які наважилися на цей експеримент. Знайомтеся, це Людмила. Людмила Кашпаренко, 27 років, вчителька київської школи, важить 80 кілограмів. Дівчина комплексує через свою повноту і дуже боїться, що не знайде відданого їй хлопця. Мені в університеті подобався один хлопець. Я наважилася підійти до нього і зізнатися йому в своїх почуттях. Але, на жаль, він мені відмовив, сказав, що я йому не подобаюсь, я товста і некрасива. І після того я дуже поправилася до критичної ваги – 107 кілограм. У спробах схуднути Людмила вже відмовилася від смаженого і борошняного, та вага все одно повертається. Нарешті дівчина відкрила для себе алкалінову дієту, на якій худнуть голівудські зірки. Худаю я в першу чергу для себе, щоб бути здоровою, красиво виглядати і легко можна було подорожувати і не страдати від того, що мені важко вже ходити. Отака вона. Як змінилася Людмила, ви дуже скоро побачите, не пропустіть. А поки що повернемося до дієт. А в чому полягає суть лужної або алкалінової дієти? Загалом раціон алкалінової дієти повинен містити до 20% продуктів, які мають кислі властивості, а до 80% продуктів, які мають лужні властивості. І саме це поєднання 80 і 20% є найбільш корисним. До лужних продуктів належать крупи, бобові, мигдаль і волоські горіхи, ляна та оливкова олія, а також фрукти та овочі, особливо капуста. Дієтологи наполегливо радять додати її у свій щоденний раціон. А ось відсоток кислотних продуктів в раціоні – м'яса, птиці, риби, молокопродуктів, тваринних жирів, солодощів і приправ – дієтологи радять зменшити. Адже велика їхня кількість призводить до проблем зі здоров'ям. І оце приблизний раціон. Оце приблизний наш раціон, так. Це за один день? Так. Оце все можна з'їсти? Звичайно. Непогана дієта. Ну, справа в тому, що загалом раціон не може бути містити дуже мало кілокалорій. Він дійсно повинен мати відповідну енергетичну цінність. А за рахунок чого людина, вживаючи такі продукти, повноцінний раціон, худне? Раціон спрямовує наш обмін речовин в правильну сторону, дає можливість організму працювати злагоджено і тим самим нормалізує масу тіла. Щоб не було проблем під час дієти, важливо підтримувати рівновагу мікрофлори кишківника. Спонсор показу – Лінекс. Баланс починається зсередини. А як з'ясувати, чи закислений організм? Можна влаштувати простий експеримент. Давайте, хто хоче взяти участь в такому експерименті? О, тягнуть руки. Михайло знає, що для цього знадобиться, і він зараз принесе. Дякую. Для того, щоб почати наш експеримент, у вас трошки накопилася слина в ротовій порожнині, так, зробіть пару ковточків. І потім візьміть лакмусову смужечку і легесенько на пару секунд притуліть до язика. Ось і все. Якщо колір нашої смужечки не змінився, слаболужна реакція слини. І це є нормою. Якщо зміна відбулася у червону, помаранчеву сторону, тобто це свідчить, що наш організм все ж таки закислений. Яка смужка у вас? В результаті, на жаль, отримала зелений колір. Вам не підходить така дієта, треба звернутися до лікаря. Можливо, є якісь проблеми здоров'я. І який висновок ми зробимо? Наші гості, у яких або кисла реакція слини, або нормальна, можуть безперешкодно використовувати алкалінову дієту, і вона принесе їм користь. Тобто двоє з наших гостей можуть використовувати алкалінову дієту.
А тепер познайомимося з Антоніною. Увага на екран. Антоніна Коровіна. Айтішниця, 30 років, важить 93 кілограми. У власній родині дівчина почувається гидким каченням. Особливо болісно Тоня сприймає критику від старшої сестри. Коли в гості к ней прихожу, то есть, ти это не їш, тобі это нельзя, ти вообще думаєш, що тут делать. То есть, там очень радикально негативно. Покинувши танцювальну школу в 17 років, Тоня почала гладшати. Нині зайва вага завдає масу незручностей дівчині. Очень часто, особенно на рынках, девушка, на вас нет размеров, что вы хотите найти? Цього року Антоніна налаштована зміцнити здоров'я і схуднути на корисній флекситаріанській дієті. Вона впевнена, що лише так досягне своєї головної мети. Очень хочется завести семью, как любой, наверное, женщине, иметь детей. Если будет вот эта вот циферка 58 или хотя бы очень-очень близко к ней, я думаю, что все это мне будет легче реализовать. Кто хочет прокомментировать истории нашей героинь? Что касается психологического аспекта, нужно очень четко иметь цель, для чего ты хочешь это сделать. И обрадовать всех продавцов тем, что на тебя есть размер, это не цель для человека. Да, на самом деле нужно полюбить себя, это тоже очень важный фактор. Нужно полюбить себя сначала такой, как ты есть, а потом решить в себе что-то менять. Тогда ты будешь понимать, как это делать, и будешь двигаться к этому гораздо быстрее. А що взагалі таке флекситаріанство? Вільне вегетаріанство. Є люди, які не можуть відмовитись від м'яса. Розроблена вона Блантером, американським дієтологом, і підбір продуктів складається з двох різних наборів. Продукти, які можна споживати в м'ясний день, і продукти, які можна споживати не в м'ясний день. При флекситаріанській дієті співвідношення рослинної і тваринної їжі становить 90 до 10. Тому раціон м'ясного дня складається з овочів та фруктів з додаванням всього 200 грамів відварного нежирного м'яса. Однак такий день можна дозволити собі лише раз на тиждень. Тоді як в овочеві дні варто їсти бобові та соєві продукти, в яких теж багато білка. Прекрасно! На сніданок ми будемо вживати приблизно 300 кілокалорій. На обід це буде 400 кілокалорій. Вечеря у нас буде трошечки така ж, як і обід, а може бути і трошечки навіть більша. Це буде біля 500 кілокалорій. Та ви що? Як не парадоксально. Тобто їсти ввечері можна? Їсти ввечері можна, але вечеря повинна бути хоча б за 2 годинки до сну. Тобто усе це можемо з'їсти у м'ясний день? А це не у м'ясний день? Так. Чому нам потрібна вечеря? І як це нам пересвідчити ще, що вечеря нам не завадить для використання саме флекситаріанської дієти? Можна виміряти рівень цукру. Прямо тут, в студії, це можна зробити. О, там вже активні. Михайло зараз принесе. Все необхідне? Ми будемо вимірювати рівень глюкози в крові за допомогою портативного глюкометру. Так. Знадобиться нам одна крапля крові. І 8. Це є нормальним показничком. Хто ж наступний? Ви? Так. П'ять і два. Це трошки менше, ніж попередній показничок. Дев'ять і три в нас показничок. Це свідчить про те, що рівень глюкози, цукру у нас все ж таки підвищений. Тобто використання флекситаріанської дієти потребує консультації, по-перше, обов'язково ендокринолога. Ну що, провели експеримент. Деякі наші гості можуть безперешкодно використовувати флекситаріанську дієту. Перш ніж залучатися до дієт, обов'язково треба проконсультуватися з лікарем, бо можуть бути протипоказання. Нагадаю, що Людмила і Антоніна, які тестували ці дві дієти, консультувалися з лікарем, їм дозволили протягом місяця дотримуватися саме таких раціонів. І вони за нашим завданням записали відео щоденник. Зараз подивимось. Почнемо з Людмили. Зараз відбудеться моє перше зважування перед дієтою. В
Цифра насправді жахлива, дуже велика. Я хочу, щоб моя вага була набагато-набагато меншою, тому що мені стидно ходити на пляж купальнику загоряти, тому влітку я, в принципі, ніде не відпочиваю. І навряд чи я колись в майбутньому, якщо не скину вагу, зможу роздягнутися перед чоловіком. Нарешті ми з Аню зустрілися на пікніку. Вона підготувала чудовий стіл. Але мені не можна цього їсти, Аня. На камеру ми всі сміливі. Побачимо, що буде, коли Людмила не знатиме, що її знімають. Я не буду, навіть не мовляй. Я не буду навчинатися їсти, ні. Я вибирала, я старалась. Ну, хоч бутербродик сама ж різала. Я буду їсти виключно своє. Спасіба, що ти старалась для мене, готувалася, але ні. Незважаючи на спокуси доброзичливої подружки, Люда впоралася. Я буду їсти така своє. Вперта? Тоді я буду їсти своє, а ти їж своє. Домовились. Ми сьогодні провели цікавий день. Лазили по канатній доріжці. Ми після цього зголодніли, дівчата пішли за їжею. Он, до речі, йдуть дівчата. Хот-дожик? Дівчата, ну я ж не їм хот-дог. Ну как это? Смотри, капусточка есть, огурчик есть, помидорчик есть. Зелень. Спасибо, хоть водичку взяли. Дать тебе немножко капусточки еще. Спасибо, мне будет достатньо. Ну, приятного. Эх, Люда, Люда. Привет. Привет. Привет, вітаю тебе з ним. Тримай, вибач, будь ласка, що запізнилася трошки. Садись. Ось, яке що смачного у вас тут. Угощайся. Да. Все очень вкусно. Заради тебе сьогодні чуть-чуть з'їм. Може салатик? Ні, це я салат не буду, там майонез. Наташа, будь ласка, передай мені оцей салат. Дякую. Молодець! Навіть на дні народження подруги дотримуєшся дієти. Я вот посмотрела на себя, вот что-то мне не нравится, моя фигура, какие-то бачка у меня появились. О, почалося. Завжди струнки дівчата на себе наговорюють. Маша, куда тебе, куда ты? Как мне вот купальник одеть? Я стесняюсь. Есть куда-то дневник, калории считаешь. Ты что, колбасу еси? А ну дай сюда, дай сюда колбасу. Ще один день моєї дієти. Ще один день з капустою. Набридло мені їсти цю капусту. Скільки ж можна вже на один день її? Дівчино, не здавайся. Ми тримаємо за тебе кулачки. Все, досить. Не хочу. Краще буду голодати, чим їсти ще шматочок зім цієї капусти. Моя дієта добігла майже кінця. Я дуже добре схудла, але до бажаної ваги ще працювати і працювати. Тому смаколики, які мені сьогодні подарували, я залишу для своїх подруг. Сама я їх не буду їсти. Оце правильне рішення. Молодець. Місяць тривала Людмилина дієта. І саме час з нею поспілкуватися. Вітаємо. Добрий день. Ми домовлялися, що зважуватися ти не будеш, щоб ми сьогодні разом підбили підсумки, з'ясували, яка дієта більш ефективна, а за враженнями, за самопочуттям. Я почуваю себе дуже чудово. Що було найважчим все ж таки протягом цього місяця для тебе? Звикнути до цієї дієти. Ввечері, наприклад, відчувала трохи голод. Але це на попервах було. Якщо, звичайно, ви не можете відмовитися, наприклад, від шоколаду, і не буде критичним, якщо в якийсь певний день тижня ви собі зробите такий маленький подарунок, тобто психологічно це дає можливість не зриватися з дієти. А завтра вже як раніше будеш харчуватись? Та ні, я думаю, що все-таки я буду далі продовжувати дотримуватись цієї дієти. А зараз відеощоденник Антоніни, яка дотримувалася флекситоріанської дієти. Так, сьогодні перший день моєї дієти. Зараз ми бачимо, що у мене на старті. Барабанна дробь. І
и устрашающая цифра. Вот, Тонечка, садись, ужинаем. Я все накрыла, все сделала. Мам, ну ты издеваешься? Ти видела, сколько времени? Мамо, мамо, чому ж ви доньку не підтримуєте? Ну, время ми просто... Мне уже вообще ничего нельзя. Мало того, что мне нельзя котлет. Ты опять их жаришь? Ну я просила не жарить, не пахнуть на весь дом котлетами. Потому что у меня диета, я не могу это есть. Ты можешь это понять? Какая диета? Ты и так красавица. Обалдеть, мам, спасибо, красавица. Я ем только огурец на ужин, все. Сегодня у меня прекрасный день, так как у меня мясной день, видите? Мне можно мясо. Сейчас мы его достанем. Без мяса тяжело, и овощами наесться нереально, сколько бы ты их ни съел. Вкусняшка. Аго, дівчинко, ти на м'ясо так не налягай. На дієті все-таки. Ну, собственно, упс. Съела я, кажется, практически всю свою дневную норму, поэтому до конца дня придется голодать на овощах. На сегодня тренировка моя закончена, я танцевала, чувствую я себя прекрасно. Естественно, уже 7 вечера, максимум водичка, и на сегодня все. Нет, у меня диета. Нет, нет, у меня диета. Ну, без меня, я думаю, никто не обидится. Нет, у меня диета, все, я пиццу я не буду, диеты я придерживаюсь. Сегодня жаркий летний день, удержаться я не смогла. Я купила мороженка, холодное, вкусное, сладкое. Ну що ж це коїться? Так ти ніколи не схуднеш. Хочеться безумно. Очень сложно терпеть. Но вот это вот маленькое, вкусное, сладкое положит конец моей диете. Всему тому, что я делала, не стоит, наверное, оно. Моих стараний. Привет. Привет. Ты же чай пьешь без меня, да? Да, почему ты? Да, работы много. Устала. Сейчас я тебя порадую. У нас пирог твой любимый. О такой. Мама вырешила остаточно зервать диету. Да не, мам, пирог я не буду, и уже очень поздно. Нет. Удался, очень удался. Я тебе верю, я знаю, что ты очень вкусно готовишь, и все отлично, но... Ты уже диетой себя извела, уже похудала, маленький кусочек. Мам. Да? Кисюнь, ну не обижай меня. Хорошо, один? Ну, подивимося, чим цей шматочок для тебе обернеться. И больше ты пироги не печешь и меня не соблазняешь. Мы договорились. Я не буду больше тебя соблазнять, я буду тебя придерживать. И Антонина Деш приєднується до нас. Добрый день. Доброго дня. Антоніно, як ми бачили, вам не дуже легко було дотримуватися дієти. Ну, звісно, тому що повністю змінявся мій звичний раціон. І мама тут ще з пирогами. Було дуже тяжело, особливо першу неділю. З кожної неділі становилось все легше. Придумувались якісь цікаві рецепти, що можна з овочами зробити такого, щоб це було ще вкусно з'їсти. Проявлялась смекалка. А зараз як самопочуття? Чувствую я себе дуже добре. Отже, дівчата дотрималися своїх обіцянок. І зараз ми перевіримо, яка ж дієта виявилася найефективнішою – алкалінова чи флекситеріанська. З кого почнемо? У нас є ваги, і зараз ми дізнаємося, наскільки кілограмів ви полегшали, Людмило. Початкова вага Людмили місяць тому складала 80 кілограмів. За місяць, дотримуючись алкалінової дієти, Людмила схудла
на 6 кілограмів. І це 7,5% її ваги. Задоволена? Дуже. Я рассчитывала на менше, що я скину. Обратите внимание на Людмилу. Очень важно, в каком настроении ты идешь на диету. Очень важно не войти в состояние депрессии, не сорваться, потому что плохое настроение будет вести к тому, что вы откажетесь от того, что вы задумали. И для того, чтобы не попасть в состояние депрессии, думайте о том, что вы получите в результате, и не думайте о том, как вам сложно сейчас все это проделать. Не концентрируйте свое внимание на том, что для вас это невозможно. Для вас все возможно, и тогда это пройдет значительно легче. Дякуємо за коментар, Антоніна. Тим часом вже сконцентрувалися, розслабся, все гаразд. Будь ласка, на вагу, щоб ми визначили результат. Нагадаю, що місяць тому її вага складала 93 кілограми. І зараз 89 кілограмів. Втратила 4,3% ваги. Ти задоволена? Мінус 4. Гарний результат. Звісно, я хочу менше. Сказати, що я прям совсем довольна, не можу я сказати. У Людмили був дуже складний період. Ви об этом сказали, я просто хочу акцентувати на этом внимание. Сложно что-то делать, когда тебя не поддерживают. И вот когда мама с пирогами, а все по-прежнему питаются тем, чем питались до этого, вкусные запахи, прежняя еда, и человеку очень тяжело удерживаться. Тож сьогодні перемогла алкалінова дієта. Дякую, Надія, надихнули, пояснили, дівчатам допомогли, і далі теж все буде добре. Далого всім схуднення!